Сьогодні ми продовжуємо нашу тему, яку ми почали розглядати минулого разу. Це метакласи та метапрограмування. Нагадаю вам, що ми з вами розглянули метакласи, розглянули з вами, що таке метаклас, розглянули використання метакласів у абстрактних класах, зокрема, приклад з абстрактними класами. Далі, після цього ще подивились на те, що таке метапрограмування, що таке декоратори класів, розглянули приклад з декоратором класів, що таке класові методи, що таке метод new, що таке словник атрибутів класів, як створювати класи в динаміці, і розглянули приклад створення класу в динаміці, це іменовані кортежі. На цьому ми завершили. Нагадаю, що коли ми розглядали, то ми розглядали з вами створення тоді, коли у словник атрибутів класу ми додавали property від оператора itemGetter. Була в тому числі пропозиція, що можна це замінити на просто функцію читання відповідного ентого елемента. Обіцяв, що покажу вам відповідну версію. Зараз я покажу вам відповідну версію програми. Це nametuple 2 лямбда. Відповідно, на центр лямбда. Отже, nametuple 2 лямбда. Давайте подивимось на цей код. Що тут у нас змінилось? Нагадаю, що ми реалізуємо клас в динаміці для іменованого кортежу. Клас ми будемо брати як нащадок tuple, тобто як нащадок кортежу. І функція створює, повертає клас, що використовує, що реалізує іменований кортеж. Ну, ви бачите, що змінилося. Це ListDict, оновлення словника класу. Тут буде таке, це буде словник із name і property від LambdaXXN. Що таке LambdaXXN? Це лямбда функція, яка повертає n-тий елемент відповідного типу, що ітерується, якщо ми можемо індексувати цей тип за номером. Отже, в нашому випадку це буде ент-елемент кортежу. Це буде name. Значенням name буде властивість property, що повертає ент-елемент нашого кортежу. Таким чином ми реалізуємо іменований кортеж на for nName enumerate with field names. Field names – це в нас послідовність імен, яка є другим параметром нашої функції nameTuple. Питання з цього приводу. Все інше не змінилось, тобто функція new у нас залишилась. Далі вона перевіряє просто, що кількість аргументів дорівнює кількості елементів у послідовності field names. Далі str не змінилось у нас. Наш метод, який повертає просто рядок для об'єкта класу відповідного. Ми використовуємо, якщо в нас властивість property, оскільки інших властивостей у нас немає, то ми просто перевіряємо, якщо відповідний елемент словника класу – це властивість, то тоді треба показати значення цієї властивості. За допомогою getter ми отримуємо значення відповідної властивості. Так, а item – це буде відповідна назва цієї властивості. Ну і надалі ми просто закриваємо дужку, повертаємо результат. Питання, можливо, є з приводу str. Чому я так запитую? Тому що в нас минулого разу ми завершили вже лекцію, можливо, не було можливості задати питання. Можливо, зараз з'явилось питання. Якщо вони з'явились, то задавайте. Вже до словника це ListDict, до змін до словника додаємо тут функції new, методи функції new str, які будуть реалізовувати відповідні, точніше методи new str, будуть реалізовувати функції new str, які будуть реалізовувати відповідні методи для нашого класу, що ми створюємо. Тут це функції,
тут у нас функція на етапу, відповідно, тут це функція. Ну, self – це, якщо це list, відповідно, параметри, які мають бути. Так, далі. І створюємо клас за допомогою types new class. Тут передаємо клас name, ім'я класу, клас name нам передається у параметрах. І далі нащадок tuple. Метакласи нас тут не цікавлять, тому тут порожній словник. А четвертий параметр – це функція, яка оновлює словник класу, використовуючи для оновлення нашу змінну внутрішню CLS-dict, яку ми побудували. Нагадаю, що ми в CLS-dict загнали усі властивості, що повертають відповідні елементи кортежу, ну і додали тут наші функції new str, які, відповідно, будуть реалізовувати new str для новостворюваного класу. Так, ну і тут ми ще модуль визначаємо, але, як було вже сказано, це ненадійно, оскільки використовує внутрішню функцію для стандартного модуля sys, це функція getframe, і може змінюватися в залежності від реалізації. Питання, якщо є з приводу name-тапу, з цієї версії, адже тут ми замість оператора itemGetter використовуємо відповідні лямбда-функції, можливо, це буде більш зрозумілим, ніж оператор itemGetter. Немає питань. А тоді давайте подивимось на головний модуль. Це у нас центр лямбда. Він не відрізняється від того головного модуля, який був, але зараз, знову ж таки, ми маємо трошки більше часу для того, щоб на нього подивитися. Отже, тут ми влаштували nametuple 2 лямбда, імпорт nametuple. Імпортуємо нашу функцію nametuple. Ну і далі створюємо клас. Ось тут ми створюємо клас point3 за допомогою nametuple. Point3 присвоїти nametuple. Від point3 це ім'я нового класу. Далі поля у нас будуть x, y, z, оскільки, нагадаю, що у нас точка простору, треба знайти координати центру масу для системи матеріальних точок простору, коли ці точки мають одиничну масу. Отже, nametuple, і відповідно, nametuple нам повертає новий клас, цей клас ми присвоїмо point3. Тим чином створюємо клас у динаміці. Далі запитуємо кількість точок. Після цього ми утворюємо список точок. Це буде А спочатку порожній список, ну, а потім вводимо відповідно точку, вводимо координату X, Y, Z, утворюємо з цих трьох точок кортеж іменований тип point3, ви бачите, класу point3, point3 від X, Y, Z, це буде новий іменований кортеж. І додаємо цей іменований кортеж до нашого списку. Таким чином, А утворили список точок. Тепер обчислюємо центр мас, це буде C. Спочатку це буде point3 від 0,0. І потім ми перебираємо усі елементи нашого списку А. Відповідно, додаємо до c.x, а it.x, до c.y, а it.y, до c.z, а it.z, рахуємо суму координат, і результат знову записуємо ту ж саму змінну c, а в результаті ще розділимо на кількість точок. І покажемо координати центру мас. Максимальна відстань тут нам. Знову ж таки, ми використовуємо aid.x мінус ag.x в квадраті відстані між жити точками. Далі вчислюємо максимум відстані, які запам'ятовуємо зміни dmax, яку потім показуємо. Будь ласка, запитання з приводу головної програми, якщо вони є. Давайте подивимось на виконання. Отже, nametuple. Це почала працювати наша функція nametuple. Далі ми вводимо кількість точок. Кількість точок нехай буде 3, точка 1, x, скажімо, 0, 0, 0. І далі після цього спрацював метод new. Метод new, тобто цей метод, який ми описали у нашій
Функція нейбта получить цей. Це функція new, яка буде вже методом new, ви бачите, ось тут println, це означає, що вона спрацювала. Де вона спрацювала, звідки вона була викликана? Викликана вона була із головної програми. Ось тут у нас було те, присвоїти pointer від x, y, z. Ось тут викликається new. Далі наступна точка 1. 1-1 координати, знову нею спрацювала аналогічна третя точка, нехай буде 3-3-3. Знову нею спрацювала, а потім ще нею. Що це за нею? Це в нас тут в циклі C присвоїти point 3. Ось тут ми коли рахуємо суму координат, то ми відповідно кожного разу, ось тут ми обчислюємо, тут створюємо новий об'єкт point 3, і тут кожного разу ми створюємо нові об'єкти класу point 3, і тут ми створюємо новий об'єкт класу point 3, але присвоюємо всі ці об'єкти одній зміні, оскільки попередні нас не цікавлять. Потім показуємо координати центру мас. Тут вже спрацьовує наш метод STR, ви бачите, ми показуємо ім'я поля дорівнює значення. Ім'я поля дорівнює значення, ім'я поля дорівнює значення. Ми показуємо максимальну лісту. Ну, питання з приводу виконання цієї програми, будь ласка, якщо вони є. Питання. Будемо продовжувати. Вже минулого разу я казав вам, що метакласи мають тільки одинарне наслідування. Так, але трошки не так, тому я хочу трошки виправити себе. Що називається труднощі перекладу. Не метакласи мають одинарне наслідування, метакласи можуть мати і множинне наслідування, тут ніяких обмежень немає. Але мова йшла про інше. Бо там також була помилка, де я читав, що тільки одинарне наслідування, зараз я вже не зовсім пам'ятаю, де я це взяв, але десь я, звичайно, про це прочитав. Але насправді тут питання полягає не з самим наслідуванням метакласів, а з поєднанням метакласів і множинного наслідування. Ось в чому може бути проблема. Проблема може бути при множинному наслідуванні, якщо класи мають різні метакласи. Давайте розглянемо відразу ось такий приклад. Клас мета-А – це перший метаклас, клас мета-Б – другий метаклас. Чому це метакласи? Тому що вони походять від класу type. Далі, клас А – це новий клас, у якого метаклас – це мета-А. І клас Б – це, знову ж таки, новий клас, у якого метаклас – це мета-Б. Уявімо собі, що ми створюємо новий клас С від АБ і намагаємось просто потім створити об'єкт цього класу і показати цей клас і type від С. Type від С має показати метаклас для класу С. Це зрозуміло, оскільки тип показує тип відповідного об'єкту. Якщо об'єктом є клас, то його тип – це є метаклас. Отже, зараз спробуємо це виконати і побачимо, що в нас є помилка. Виникає помилка, і ця помилка – це, ви бачите, type error, метаклас конфлікт, метаклас, федерал клас, must be on strict subclass of the metaclasses of all its based. Отже, тут вказується на те, що Python не може визначити, яким має бути метаклас для новостворюваного класу. Бо коли одинарне наслідування, метаклас просто успадковується. Навіть якщо ви спробуєте призначити метакласом якийсь клас-нащадок вашого метакласу, для класу-нащадку вашого класу це формально Python сприймає, але реально ви будете успадковувати метаклас від вашого класу-предку. Тобто метаклас успадковується для класу-нащадку. Тут же Python не знає, яким чином зробити успадкування метакласів. Можуть бути конфлікти, і про це Python повідомляє, яким чином можна вийти із цього становища. Вийти таким чином, що просто утворити відповідний метакласс
Від двох метакласів мета А і мета Б. А потім для класу С, який ми створюємо як нащадок АБ, ми явно вказуємо, що метаклас це буде мета АБ. Після того, як ми явно вказуємо метаклас, ми можемо побачити, що ось ми успішно створили об'єкт відповідного класу С. Так, print x, x об'єкт відповідного класу C, а type від C, ви бачите, це клас main meta-ab. Meta-ab – це наш метакласи, який є нащадком двох метакласів. Для метакласів допустимо множинне наслідування, але можливі конфлікти про множинного наслідування, якщо у вас різні метакласи у класі предків. Ну і є стандартні способи вирішення цієї проблеми, є, зокрема, відома бібліотека SIX, де є функція with metaclass, яка дозволяє в реальному випадку вирішити цю проблему, написати вручну, але можна написати і вручну той метаклас, який має бути. Якщо у вас множинне наслідування, якщо у вас різні метакласи для класу предків, то ви маєте якимось чином вирішити. Ну, вирішити по-різному. Можливо, ви вирішите, що вам потрібен метаклас мета А для класу С. Можливо, ви вирішите, що вам потрібен метаклас мета Б. Одним словом, якесь рішення треба прийняти. Звичайно, треба, щоб класи А і Б у вас не зламались. І під час наслідування у класі С, якщо ви вибрати якийсь метаклас або утворити так, як ми зробили, метаклас мета АБ, ось написали такий метаклас, який буде нащадком мета А і мета Б. Давайте запитання, якщо вони є. А це означає, що у всіх стандартних класів один метаклас? Що значить один метаклас у всіх стандартних класів? Не обов'язково один, може бути різні метакласи. Так, а коли ми, добре, наприклад, вказуємо, що хочемо наслідувати від різних класів, але у них різні метакласи, це завжди буде помилка? Це буде помилка, але ж якщо ви хочете наслідувати від різних класів, у них однаковий метаклас, то помилки не буде. Але це не означає, що в усіх стандартних класів обов'язково один метаклас. Чому ви так вирішили? Треба спробувати успокоювати. Якщо б ми хотіли зробити список зробити з цілих чисел, ми ж можемо вказати в якийсь клас предків як int і list. Ну, це не дуже таке добре рішення використовувати в даному випадку множинне наслідування. Теоретично так можна зробити. Теоретично, так. Але в них же метакласи будуть list і int різні. Ні, метаклас буде скоріше за все однаковий. Скоріше за все метакласом буде type. Ну, оскільки батьківським метакласом для заугоду є type. Якщо метаклас не вказано, то метакласом буде цей стандартний метаклас type. Скоріше за все у list і int будуть один і той же метаклас type. Але це не обов'язково, щоб усі стандартні класи мали один і той же метаклас. Можливо, якийсь стандартний клас походить від якогось абстрактного класу, тоді в нього буде метакласт ABC-метод. Добре, дякую. Будь ласка. Ще запитання? Немає запитань. Будемо продовжувати. Ну, яким чином я потрапив на цей конфлікт, взагалі-то кажучи, ось я хотів розібратися з абстрактними класами, так, щоб подивитись, що буде, ну, із наслідуванням метакласів. Про це так не особливо пишуть. Ну, виявилось, що метакласи наслідуються, тобто хотів спробувати утворити об'єкт, який належить не абстрактному класу, нашому другому бувало, в якомусь його нащадку. Пробував різні варіанти, ось коли я спробував, що
нас спробував описати власний метакласс для нащадка дрова і призначити цей метакласс, то отримав одразу конфлікт метакласів. Потім з'ясувалось, як його можна розв'язати цей конфлікт. Отже, написання власних метакласів – це те, чим ми займаємось далі. Власні метакласи також є засобом метапрограмування очевидним, оскільки вони здатні вносити зміни до класів або створювати нові класи. І власний метаклас повинен бути нащадком type або одного з його нащадків, це зрозуміло. І для того, щоб метаклас впливав на створення класу, що є його об'єктом, потрібним чином використовують при визначенні методів new, init або call метакласів. Отже, new можна перевизначити в метакласі, init можна перевизначити в метакласі, або call можна перевизначити в метакласі для того, щоб впливати на створення об'єктів класу, який створює метаклас. New або init використовують тоді, коли ось, треба вплинути на клас під час його створення. А call зручніше використати тоді, коли треба вплинути на кожний об'єкт новоствореного класу. Чому? Тому що new та init викликається один раз під час створення нового класу. Тоді, коли Python переглядає текст нового класу, який описаний у деякому модулі, ось тоді викликається у метакласі new та init. Що стосується call, то call викликається кожного разу, коли ви створюєте об'єкт нового класу. Ну, це не випадково, це виходить прямо, випливає із змісту такого особливого методу, як call. Ми його вже розглядали і казали, що call викликається тоді, коли ми створюємо, коли ми беремо і біля об'єкту відповідного класу вказуємо круглі дужки. Коли вказані круглі дужки біля об'єкту відповідного класу, то це означає виклик стандартного методу call. Ми навіть це використовували тоді, коли описували наш клас полінома. Темі наслідування та агрегування, можете ще раз подивитись, там є використання стандартного методу call. Якщо ж ми подивимось на метаклас, то що є об'єктом нашого метакласу, об'єктом є клас. Отже, коли ми біля імені класу вказуємо круглі дужки, це означає так само, як і раніше, виклик особливого методу call для об'єкту нашого метакласу. Об'єкт нашого метакласу є клас. А коли ми вказуємо біля класу круглі дужки? Тоді, коли ми створюємо об'єкт нового класу, отже, зрозуміло, що call викликається кожного разу, коли ми створюємо об'єкт нового класу. І цей метод call метакласу викликається при створенні об'єкту деякого класу перед викликами new та init самого класу. Ну і зараз ми розглянемо приклад простий створення метакласу з використанням call. Це приклад реалізації так званого шаблону Odonax Singleton, відомий такий популярний шаблон проєктування. Шаблон проєктування вказує на те, яким чином треба влаштувати класи, що вирішують певну задачу. Тобто він каже про те, як треба реалізувати певний набір класів для вирішення деякої стандартної задачі. Є багато шаблонів проєктування, про них ви можете прочитати в літературі. Ми з вами не будемо зараз на це витрачати час, а розглянемо тільки один шаблон. Це шаблон так званий Odonax, дуже популярний, Singleton. Що це за шаблон такий? Якщо в нас є деякий клас, для якого ми знаємо, що має існувати рівно один об'єкт під час роботи нашої програми. В процесі Python, під час роботи інтерпретатора Python, для деякого класу має існувати рівно один об'єкт. Ну, не більше, ніж один об'єкт, точніше сказати, тобто може бути або не ініціалізований об'єкт, або якщо ініціалізований, то він завжди один. Часто це може бути зручно для, скажімо, з'єднання з базою даних, для інших якихось загальних ресурсів, коли у вас є тільки, скажімо, одна ліцензія, то ви використовуєте цю ліцензію так, щоб у вас був рівно один об'єкт, і всі ходили там на цей зовнішній ресурс через цей один об'єкт. Тому, взагалі-то кажучи, це корисний
такий шаблон, і він, коли його треба дійсно реалізовувати. Як його можна реалізувати? Звичайно, по-різному. Один, як завжди у Python, один з варіантів – це з використанням метакласів. Вже зараз ми подивимось на варіант з використанням метакласів. Отже, опишемо такий метаклас. Це клас Singleton. Нехай він буде метакласом, то він походить, ви бачите, від type. Що тут в нас є? У нас тут є словник, це буде словник об'єктів різних класів із цих одиничних об'єктів різних класів, які створюються. Бо оскільки в нас може цей метаклас бути метакласом для різних класів, звичайно, ми маємо тут зберігати для різних класів. Отже, тут в нас буде такий словник Singletons. Ключами будуть класи, а значеннями будуть відповідні створені об'єкти. І тут ми використовуємо метод call наступним чином. В загальному випадку це Celsius від зірочки args і дві зірочки quarks. Так, отже, і в Celsius not in singleton singletons. Якщо наш клас не входить у цей словник, то тоді new object, створюємо новий об'єкт, це буде type call від Celsius args quarks. Наш singleton нащадок type, отже ми використовуємо тут type call для того, щоб створити об'єкт. Для того, щоб створити об'єкт. Ну і singleton singletons присвоїти new object. Запам'ятовуємо у словнику цей новостворений об'єкт. А інакше в нас виходить, що клас вже є в нашому словнику, і там є той об'єкт, який нам потрібно, ми його просто повертаємо. В будь-якому випадку return singleton singletons від Celsius. Запитання, якщо вони є з приводу цього метакласу. А чому ми не могли після type просто круглі дужки написати без call? Не зрозуміло. Ну там, де new object, рівня type.call. Ні, ну ми могли написати, не могли ми написати type круглих дужках. Type круглих дужках – це створення нового об'єкту класу type. А нам же ж треба викликати для type метод call, це трошки інше. Type – це клас. При створенні не викликається call? Дивіться, це в нас метаклас. Метаклас. Значить, при створенні, коли викликається call? Тоді, коли ми до деякого об'єкту ставимо круглі дужки. Що відбулося би, якби ми тут поставили круглі дужки? Це означає, що ми створюємо новий об'єкт для type. Новий об'єкт для type – це клас, який створює type. Нам треба не це. Нам треба новий об'єкт для класу, який створює type, а не клас, який створює type. То тут неправильно було б поставити type. Type в круглих дужках означає там виклик, означає виклик new і init, а не виклик call. Це не зовсім те, що потрібно. Метаклас не є об'єктом якогось іншого класу. Тому тут можна поставити тільки call. Не можна було поставити в круглих дужках. Могли написати super від CLS і в дужках там відповідно там Mars Quartz. Це можна було зробити, але насправді тут чітко написати type.call. Ще запитання, будь ласка. Немає більше запитань.
Отже, ми описали такий метаклас, пишемо просто і клас, ось такий, метакласом якого є Singleton. Ну і подивимось, що раніше викликається, що пізніше. Init нехай буде конструктор, в якому є один трін, просто і вказує на те, що init call. А нам потрібно знати, відповідно, що викликається раніше. Чи раніше викликається call, чи раніше викликається init. Ну і коли викликається init. Так, отже, давайте запустимо все це і подивимось на... А, що ще в нас? Створюємо об'єкт класу А, показуємо цей об'єкт. Потім створюємо ще один об'єкт класу А і показуємо цей об'єкт. Ми тут маємо побачити один однакові об'єкти. Для того, щоб підкреслити, що вони однакові, ми перевіряємо відношення is. Нагадаю, що відношення is дає true, коли два об'єкти вказують на одні і ті ж дані, тобто, по суті, є одним об'єктом. Тобто, якщо B із A поверне true, то в нас дійсно створився один об'єкт, а не два різних об'єкти. Давайте перевіримо це, запустимо. Ви бачите, що init called в нас викликався тільки один раз, а далі створився об'єкт. Ви бачите, в пам'яті він, і ви бачите, що це той самий об'єкт, і дійсно B із A дорівнює true. Питання, будь ласка. Може, дійсно... А можна питання? Можу. Можете ще раз пояснити, коли викликається new, init і call? Чим вони відрізняються? У класі або у метакласі. Зустрічне питання. У класі або у метакласі. Що цікаво? А є різниця? Ну, як? Різниця є. Тому що ось метаклас створює класи. Клас створює об'єкти. Тому краще казати прямо. Тобто, якщо казати, що клас є об'єктом метакласу, то буде все одно і те ж. Але реально воно буде по-різному працювати у програмі. Тому краще все-таки казати так, як воно буде працювати у програмі. Принципи одні і ті ж. Але оскільки клас і об'єкт створюються у різні моменти, тобто клас створюється тоді, коли Python переглядає текст модуля, де описаний клас. Тоді створюється клас. І тоді будуть працювати new і init у метаклас. Об'єкти створюються під час виконання програми, і під час створення об'єкту будуть викликатись new і init. Отже, ще раз, давайте по окремо для класу. Отже, для класу. При створенні об'єкту класу викликається спочатку new для класу, потім init для класу. Метод call у класі викликається тоді, коли навколо об'єкту вже створеного цього класу ми вказуємо круглі дужки. Тепер для метакласу. Методи new та init метакласу викликається тоді, коли створюється клас. Метод call метакласу викликається тоді, коли створюється об'єкт цього класу. Можна теж тоді питання? Можна. Тут call в метакласі буде викликатись, коли ми робимо A дорівнює A і B дорівнює A, так? Тут call саме так, буде викликатись так. А init? Ось тут, ну чому буде викликатись call? Тому що тут є ім'я класу і навколо ім'я класу круглі дужки. Це означає, що якраз у метакласі викликається метод call. І насправді це, ну, добре, потім ми трошки забігаємо наперед. Давайте ще запитання. Ось, коли ми написали клас А, описали клас А, то викликається init. Так, да, ось, коли ми написали тут, то викликається, якби в нас був init в метакласі, він би викликався. Тоді, коли ми описали клас А. Ще запитання. Залишилось з'ясувати, який метод викликається раніше,
під час створення об'єкту класу. Отже, ми з'ясували, що для класу викликається new та init з цього класу при створенні об'єкту класу, а для метакласу викликається call метакласу. Залишилось з'ясувати, що викликається раніше, який метод з цих трьох викликається раніше. Чи викликається new класу, чи викликається call метакласу найбільш раннім чином. Ну, відповідь на це очевидна, і це метод call метакласу викликається при створенні об'єкту деякого класу перед викликами new та init самого класу. Отже, першим викликається call метакласу, а далі викликається new та init самого класу. Насправді саме з call type викликається new та init. І тому тут в нас, якщо ми знову повернемось до нашого прикладу, ось ви бачите, що в нас, якщо в нас цей ліс входить в singleton, то ми просто повертаємо відповідний об'єкт замість того, щоб викликати new init. Ми не звертаємось до type call, і коли ми не звертаємось до type call, не викликається у нас new та init, зокрема init. Ще раз запустимо цей приклад. Ви бачите, що init викликається тільки один раз, тоді, коли створюється перший об'єкт нашого класу. А коли створюється другий об'єкт, об'єкт B вже немає виклику init. Чому немає виклику init? Тому що call безпосередньо повертає вже раніше створений об'єкт. І не викликає type call. Ось так це відбувається. Ще питання? Давайте ще питання, якщо вони є. Давайте розглянемо ще один приклад використання метакласів – це класи, подібні структурам. Отже, розглянемо ту ж саму задачу, що і раніше – це обчислити центр мас системи точок простору та максимальну відстань між точками. Якщо в попередньому прикладі ми використовували функцію для побудови класу іменованого кортежу, то тепер використаємо метакласс, який будує класи, що подібні структурам умови програмування C. Тобто ті ж кортежі, доступ до елементів яких здійснюється за іменами полів. Опишемо метакласс structTupleMeta та клас structTuple, що використовує structTupleMeta як метакласс. Знову ж таки взята з Python Cookbook, з тієї ж книжки. Давайте подивимось structTuple, відразу подивимось версію 2, в якій є ще методи str, є у нас відповідно. Отже, structTupleMeta – це метакласс, який підходить відразу від type. І в ньому ми будемо змінювати метод init. Чому? Тому що нам треба втрутитись під час створення класу, і метакласом якого буде structTupleMeta. Чому не init, а не new? Ну, ми могли б з тим же успіхом тут модифікувати new. Ну, в даному прикладі модифікується init. Для метакласу init має визначену кількість і типи параметрів. Тобто тут не можуть бути зірочки arts і дві зірочки quartz, які, до речі, вказані в оригінальному прикладі. А тут мають бути тільки стандартні аргументи. Це CLS, це сам клас, далі ім'я класу, далі basis, це кортеж з базовими класами, і NMSPC – це модифікація словника класу. Отже, ось таким чином викликається метод init для метакласу. Що ми тут зробимо? У нас тут вже клас створено, оскільки клас створено під час new, тому трошки краще тут використати init, ніж використовувати new. Тому що клас CLS тут вже є параметром, він сюди передається, бо він сам створюється під час new. Значить, ми тут показуємо, що викликано мета init, показуємо клас, ім'я, базові класи і словник класу, а також CLS fields. CLS fields, трошки згодом поговоримо про неї, що це таке. Ну і все, попередна коса риска ін означає, що в стовпчик будемо показувати відповідні параметри і відповідні значення. Що таке CLS fields? CLS fields – це має бути статичне поле класу, який подібний структурам. Отже, звідти ми будемо брати імена полів нашого іменованого кортежу.
із поля Celsius field. Ну, я його тут показую. Для класу Celsius. Отже, викликаємо superNet від NameBasis NMSPC. Так. Викликаємо superNet відповідно для super для type. Тут ви бачите, super ми не ставимо вже імена класу, а ставимо інші параметри, окрім першого параметра. Характерно для використання super в будь-якому випадку. Далі for n name in enumerate від Celsius fields, тобто беремо усі поля із Celsius fields і робимо приблизно те, що ми робили і раніше. Але тут нам трошки легше це зробити, те, що ми робили раніше. Раніше ми модифікували словник атрибутів класу. Що стосується цього прикладу, то тут ми використаємо стандартну функцію setAtter. Ось чому? Тому що клас у нас вже є. У нас вже є клас CLS, він вже створений, і для нього ми можемо використовувати setAtter. А минулого разу у нас класу не було. Звичайно, що ми могли спочатку створити клас, а потім для нього використати setAtter. Але якщо ми створюємо клас у динаміці, то краще було все це записати у словник атрибутів класу, що і було зроблено у попередньому прикладі. У даному прикладі у нас вже клас створено у init, і тому ми можемо ось тут використати setAtter, викликаємо від Celsius це клас, далі name, ім'я відповідного атрибуту, і значення це буде property від lambda x, приблизно так, як це було минулого разу. Все, init метакласу на цьому закінчено. Будь ласка, запитання, якщо вони є. Далі. Struct tuple це буде батьківський клас у ієрархії структур подібних мою програмування C. Отже, struct tuple – це клас, який є нащадком tuple, а метакласом в ньому є описаний нами клас struct tuple meta. Struct tuple meta. І усі класи, що будуть іменованими кортежами, мають походити від struct tuple або його нащадки. Отже, fields – тут список імен полів, оскільки це батьківський клас, тут буде порожній список, очевидно, імен полів. Тут ми модифікуємо метод new, ну, точніше не модифікуємо, а пишемо метод new, який буде просто перевіряти кількість аргументів, які нам передані для створення об'єкту нащадка класу struct tuple. Ця кількість аргументів має дорівнювати кількості елементів у нашому списку fields. Ми просто перевіряємо, якщо не дорівнює, то, як і раніше, подібний new був у нас і раніше, в nameTuple ми його описували. Ми ініціюємо виключення, відповідно, type error, якщо не вистачає. Далі, якщо ж вистачає, то викликаємо tuple new, куди передаємо CLS і args. Зверніть увагу на певну деталь, якщо у нас args тут були окремі аргументи, то в tuple ми маємо передати кортеж. Маємо передати кортеж, інакше буде помилка. Далі. STR. Просто повторюю STR із попередньої функції nameTuple. Тут нічого не змінюється. Питання з приводу structTupleMeta і structTuple. Давайте питання, якщо вони є. Ну і тепер головна програма Struct MassCenter, яка використовує якраз цей модуль і відповідно StructTupleMeta і StructTuple. Отже, це обчислення знову ж таки центру мас системи матеріальних точок. Що в нас тут буде? В нас виписуємо клас Point3, не за допомогою nameTuple, виписуємо клас Point3 як нащадок StructTuple. І вказуємо тут у полі класу fields відповідні імена полів x, y, z. Все. Ми описали все, що нам необхідно для класу Point3. А далі ця програма ніяк не відрізняється від попередньої. Запитання. Попередньої, яку ми розглядали на початку.
Немає запитань. Давайте запустимо цю програму і подивимося, що тут виводиться. Отже, дивіться, що тут у нас виводиться. Отже, мета init, це коли викликається init у мета-класу. Так, ми бачимо. А new – це коли викликається new у класі. Ось тоді ми побачимо new. Ну, давайте запустимо цю програму. Дивимося, як вона працює. І ви бачите, що до того, що як в нас запитують кількість точок, ось тут багато що робиться. Що тут робиться? Спочатку спрацьовує meta-init. Для чого він? Спрацьовує для класу struct-tuple. Скільки створюється клас struct-tuple, то init в метакласі викликається, і відповідно ми бачимо словник атрибутів класу, і ми бачимо відповідно рядок документації, бачимо відповідні значення. Бачимо, що класів в нас немає батьківських, тому тут, точніше, fields, бачимо, що тут порожній список. Для struct-tuple. І далі той же meta-init спрацьовує тоді, коли ми ось тут створюємо клас point3, ще до того, як ми запитали кількість точок. Коли ми вже створили point3, знову ж таки спрацьовує init метакласу. Для класу point3, відповідно, тут словник відповідно атрибутів класу. Ну і ви бачите fields, це x, y, z. А далі кількість точок. Ну, звичайно, що це неправильно. Треба запустити для не нульової кількості точок, а три точки в нас нуль. Це мова бути координати першої точки. Далі, відповідно, координати другої точки. Ну, і ви бачите, new class main point. Далі, точка 2 буде 1, 1, 1. Знову ж таки, створилась точка. Далі, ну і 3, 3, 3. Знову ж таки створилась точка, потім клас point 3, 3, 3, далі створення C, і потім числення сум координат, далі ділення їх на кількість точок і центр мас відповідно значення. Максимальна відстань також відповідне значення. Давайте запитання, якщо вони є з цього приводу. Цього прикладу з написання власних метакласів. Ми написали такий метаклас, який робить класи подібні структурам, тобто ті ж іменовані кортежі, але по-іншому. Питання. Немає питань. Отже, якщо немає питань, то на цьому ми будемо завершувати цю тему. Отже, ми розглянули метакласи, оголошення метакласу у класі, абстрактні класи, метапрограмування, декоратори класів, класові методи, побудова класів у динаміці, написання власних метакласів. І де прочитати, окрім книжки, це Лут, Сомерфіль, Тарик З'яде, Бізлі і Джонс. Ну і далі є багато інтернет-джерел, яких можна прочитати про метакласи і метапрограмування. Отже, якщо ви хочете більш глибоко дізнатись про метакласи, ви можете звернутися до цієї літератури. Запитання. Якщо немає запитань, то цю тему ми завершили.